Ще у першому кварталі цього року у Тернопільській міській раді підрахували, виділених грошей на фінансування бюджетних сфер не вистачить до кінця 2012 року. Починаючи з першого кварталу, ми неодноразово зверталися і до уряду, і до прем'єр-міністра, і до Верховної Ради з зверненнями, в яких вказували, що цих коштів недостатньо, давали обґрунтування, яка сума необхідна для дофінансування. Я вже не говорю про те, що жодної копійки не виділяється на капітальні видатки, а мова йшла лише виключно про фінансування на заробітну плату енергоносії. Місцеві бюджети не в силі взяти на себе всі проблеми державного бюджету. В межах своїх можливостей місцевий бюджет неодноразово цього року виділяв кошти на потреби освітян, медиків, на потреби культури. Аби працівники медицини, освіти та культури до кінця року отримали заробітні плати міському бюджету, потрібно ще понад 10 мільйонів гривень. Крім того, більше 6 мільйонів гривень необхідно, аби розрахувати за енергоносії. До цього часу затримки по заробітній платі не було, але у нас є загроза, що коштів може не вистачити до кінця року. У Тернопільській міській раді сподіваються на розуміння уряду і чекають на дофінансування.